Уряд посилив обмеження на кордоні. Із 7 квітня 2020-го тимчасово закритими будуть 115 пунктів пропуску. Ще у 28 тимчасово буде припинене пішохідне сполучення. Так, згідно із розпорядженням Кабміну, державний кордон України можна буде перетнути лише на власному авто і лише у 19 пунктах пропуску. На Закарпатті на автомобілі на в'їзд можна перетнути кордон через пункти пропуску Ужгород, Чоп та Дяково. Тимчасовому закриттю підлягають такі пункти пропуску на кордоні зі Словаччиною, Малий Березний, на кордоні із Угорщиною, Дзвінкове, Косино, Лужанка та Вилок. Тож, із урахуванням усіх обмежень, введених українською владою та уповноваженими органами сусідніх країн, із 7 квітня залишається лише 19 пунктів пропуску, де можна перетнути державний кордон України власним автотранспортом. Виключенням можуть стати евакуаційні рейси за рішенням уповноважених міністерств та відомств.